обставин. Ви завжди готові поділитися з тим, хто вам дорогий, але ваша першочергова задача на сьогодні – подбати про себе. Можливо, ви будете почувати себе егоїстом. Та й дехто може сказати вам про це відкрито, але ваші плани повинні залишатися на першому місці. Тілець. Прийшла пора дещо розширити своє коло спілкування, навіть якщо ви і завели пару знайомств зовсім недавно. Вам все одно потрібно більше спілкуватися з різними людьми, щоб більш повноцінно володіти ситуацією. Близнюки. Згадайте про когось з друзів або домашніх, яким потрібна допомога. Сьогодні ви можете зробити для них досить багато. Потік вашої енергії спрямований назовні, і вам, як ніколи, легко змінити чиєсь життя на краще. Рак. Мегаватти творчої енергії переповнюють вас. Їх цілком би вистачило на ціле місто. Вам буде нескладно знайти їй відповідне застосування. І обране вами заняття обіцяє вам багато задоволень. Лев. Можливо, вам доведеться відкласти щось важливе. Це може бути побачення або робоче зібрання. Якщо у вас є можливість перенести зустріч, обов'язково зробіть це, адже сьогодні у вас є більш насущні проблеми, про які вам потрібно подумати. Діва. Ви набагато випереджаєте інших, і сьогодні у вас може виникнути бажання пограти з оточуючими. Так, чому б не зробити це? Їм все одно не наздогнати за вашими передовими ідеями. Але вам доведеться трохи почекати, перш ніж ви зможете втілити їх у життя. Терези. Спробуйте сьогодні піти в тінь. Аж надто багато сьогодні відбувається, і вам краще почекати, поки не прийде час внести свою лепту. Повірте, це трапиться незабаром. Скорпіон. Ви сьогодні в піднесеному настрої, і у вас може з'явитися бажання заявити про себе голосніше. Стрілець. Вам хочеться втекти подалі від суєти цього дня і зайнятися тим, що вам по душі. Це один із тих днів, коли потрібно звернути особливу увагу на те, щоб не розмінюватись на дрібниці. Козиріг. Здається, що вам потрібна тверда рука. Це стосується як роботи, так і домашнього затишку. Тому сміливо ступайте вперед і беріть на себе роль лідера. Водолій. Сьогодні вам буде особливо складно зберегти чужі секрети. Злий умисел тут ні при чому, просто зараз ваші слова випереджують думки, так що постарайтесь спілкуватися з тими, хто в курсі справи. Риби. Сьогодні ви можете отримати задоволення навіть від миття кахлю у ванній кімнаті або від будь-яких інших справ, які ви так довго завзято відкладали на потім. Ця справа в вашій невгамовній енергії, яка дозволить вам не відволікатися на непотрібні подразники. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою, на все добре!